Зовнішнє незалежне оцінювання в Україні триває. 30 червня абітурієнти написали тест із української мови та літератури. Щоб провести іспити якомога безпечніше в умовах пандемії, допуск до пунктів тестування тривав годину. Учасники мали прийти у захисних масках і дотримуватися дистанції, а на вході кожному вимірювали температуру. Абітурієнти у коментарях 9 каналу розповідали, що в масці писати тест непросто, але розуміють, такі заходи безпеки необхідні. Там дозволяє тільки нос при відкритті, а так, якщо на сонячній стороні писати, то да, мені здається, да, це дуже трудно. 3 години сидіти в жарі, от це мозги не соображають в жару. Коли треба було встановити ім'я письменника, а також якісь ознаки персонажів, його творів, тобто встановити відповідність, було складнувато. Треба було згадати, які твори цей письменник писав, які головні персонажі. Все було, чекаємо абсолютно, всі теми проходили в школі. Тяжело дихати було, але нам дозволили, щоб нос був відкритий. Всі завдання, які можна було вирішити, і так все пройшло отлично. Дистанцію всі придержувалися, нас родили правильно. Загалом із 30 934 зареєстрованих учасників ЗНО у Дніпропетровській області явка склала 73,5%. Через запізнення чи відсутність документів не допустили 19 людей, а ще 22 мали ознаки хвороби. Підвищена температура – це поважна причина. Якщо просто запізнився, то це не поважна причина. Тобто на додаткову сесію мають право бути зареєстровані ті, чия причина була, не залежала від їх волі і дій. Там, де були воля і дії, припустимо, спізнилися, то тоді вже через рік.